Привіт, друзі! Добре утро, дівчатки! Ви бачите моє обличчя знову, це значить, що ми знаходимося у словацькому місті Кошице, де вже за приблизно годину пройде черговий матч Ліги конференції, груповий етап, група Е, між нашим Дніпром та Аполлоном з Кіпру. Матч буде, напевно, ще складний, тому що він багато чого вирішує. Так, нам, звичайно, вистачить зіграти у нічию, щоб забезпечити собі Євровесну. Але і Аполлон, який ми раніше обігрували, потім досить достойно зіграв з нідерландським АЗ, тому важко сказати, чого очікувати сьогодні. Тим паче, що ми маємо багато гравців в лазареті, через що наш асортимент запасних дуже-дуже маленький та не різноманітний. Ось, я зараз побіжу за акредитацією, а ви поки що подивіться, як я добирався сюди. Моя поїздка була не такою комфортною, як зазвичай. Я це пов'язую з тим, що 28 жовтня в Чехії та в Словаччині, напевно, що державне свято. Що ми взагалі знаємо об історії Чехословакії, помимо тих печальних подій? Ось, і тому багато людей виїжджає, напевно, на природу або кудись там ще на свята, тому що нічого не буду працювати. Помимо тих печальних подій. Ось. Тому дивіться, я просто забалакався вже трошки. Дивіться, я побіг за акредитацією. Побачимося з вами на стадіоні. Їде поїзд віддалі, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь. В сотні різних міст. Як виток собі придбав, довго поїзда чекав, щоб нарешті машиніст нас до Кошице повіз. Друзі, подивіться, просто скажений натовп фанатів, вболівальників з Кіпру приїхали підтримати Аполлон сьогодні. Такої атмосфери ще на груповій стадії я не зустрічав. Так багато фанатів ніколи не було. Ай, больно в ноге, бля! Дуже багато і вболівальників з Кіпру, і журналістів. А наша трибуна, на жаль, поки що пуста. Так ще залишається година до матчу, але... Ну, блядь, Володимир Олександрович, та остановіть ви цю хуйню! Be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1000 faces. Hey, give me that. Доброго вечора, друзі. Зустрів нашого польського друга Петра, фотографії якого ви могли бачити в нашому чаті. Можливо, деякі з вас слідкують за його твіттером. Доброго вечора. Чого очікуєте від сьогоднішнього матчу? Чим краю. Więc... Ну, тільки три очки для Дніпро 1. Ну, може ще бути так, що сьогодні буде нічия, але це да теж аванс з групи і це просто... Тепер просто це саме важне, щоб Дніпро заграв в нас на весну. I feel like I'm losing my mind. Everybody in the world die. Please Lord give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. Some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Set.
конференції, що він буде гратися 2,5 лютого 2023 року. Гратуємо! Съемка видео запрещена, блядь. Камеру вирубай нахуй. Так, ну ось, друзі, я вже повернувся до Праги. Емоції трохи підугасли, вже заспокоївся трошки, пройшов деякий час. Але все одно я безмежно радий, що ми гарантували собі Євровесну. Так, звичайно, можна було перемагати і з різницею в декілька м'ячів більше. Але, як то кажуть, рахунок на табло. Наступного тижня буде гра ЗЗ, там, сподіваюся, теж вдасться взяти очки, можливо, навіть гарантувати собі 1/8 Ліги конференцій. Також дякую вам за перегляд у нашому телеграм-каналі. На той момент, коли ви вже дивитесь це відео, буде розбір у статей та відгуків кіпрських журналістів та вболівальників. Це, бажаю, буде цікаво почитати, тому що досить велика кількість, незвично велика кількість приїхала їх на матч з Дніпром до Кошиця, порівняно з іншими супротивниками. Тому ось так, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб-канал, тисніть колокольчик, дзвіночок, лишайте коментарі. Дуже вам дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей!